Був повністю лисим та виснаженим. Саме таким до зооволонтерів кілька місяців тому потрапило щеня на прізвисько Бронік, розповідає Олександра Жулінська. Каже, чотирилапого, якого вкусив кліщ, до них привезли військові із запорізького напрямку. Він до нас потрапив буквально ось таким. Він дуже сильно плакав, він не розумів, що з ним коїться. Він був повністю лисим, але все-таки він намагався бути поряд з людиною. Він постійно ходив за нами хвостиком, плакав, коли ми залишали його одного. На сьогоднішній день він живе вже у вольєрі з іншими собачками, але характер в нього зовсім не змінився. Він все ж таки залишається дуже ласкавим, дуже добрим. Інша врятована собака – це алабай Тера. Її рік тому привезли з прифронтового Оріхова. За словами Олександри, чотирилапу покинули господарі. І до притулку Теру привезли місцеві жителі, котрі знайшли її на центральному ринку міста. У неї була контузія і вона не могла ходити. Тера проходила лікування на протязі півроку. Лише через 4 місяці вона змогла знову навчитися ходити. Вона не розуміла, де вона знаходиться, в неї постійно були, знаєте, такі запаморочення. Вона пролікувалася, на даний момент вона знаходиться у притулку, наразі шукає собі родину. Вона вже повністю здорова. Вона дуже люб'язна, вона дуже любить, щоб її гладили, чухали. Вона, як можна сказати, собака сонечко. Повністю сліпий, прийшов на позиції до військових, став біля дерева і через дезорієнтацію не зміг йти далі. Ця історія про чотирилапого на прізвисько Марік, Олександра розповідає. Пса врятували військові, забравши його до себе. Разом із захисниками він прожив 3 місяці. Коли передислокувалися, передали собаку зооволонтерам. Хлопчик вже живе у нас півроку. Півроку, це точно. Він, на жаль, все ж таки в зір не повернувся. Він з характером, я так скажу. Гарний хлопець, але якщо він до вас звикне. Тому що він вас не бачить, він вас лише чує. Він не агресивний. Як тільки він до вас звикає, це булочка. Песика на ім'я Тихон також до притулку привезли військові. Його врятували з Оріхова. Олександра розповідає, чотирилапий прибіг на нуль до захисників і сидів в окопі разом із ними. Він приїхав повністю здоровий, спочатку дуже сильно хвилювався, боявся. Зараз чудова собака, гарний друг. За словами Олександри Жулінської, за час повномасштабного вторгнення прихистили з прифронтових територій більше 100 тварин. Всього ж в їхньому притулку мешкає 500 тварин, з них 450 собак. Єлизавета Баздрєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.